Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та радіо 1. З нами на зв'язку журналіст, засновник видання «Наші гроші» Юрій Ніколов. І з паном Юрієм хочемо поспілкуватися про скандал довкола комунального підприємства «Луцьводоканал». Нагадаємо, нещодавно якраз це підприємство на сесії Луцької міської ради назвали замовним матеріалом видання «Наші гроші» про те, які труби закупляє «Луцьводоканал» для заміни колектора у Луцькій каналізації. Тож, пане Юрію, чи можете пригадати, що все почалося, як ви загалом знайшли ось таку величезну суму, на яку хоче витратити кошти «Луцьводоканал», і як ви сприймаєте ту реакцію з боку Луцької міської ради і з боку комунального підприємства «Луцьводоканал»? Нагадаємо, що вас там назвали і замовним цей матеріал, і ще різні епітети писали на вас і на ваше агентство. Ну, це мені, знаєте, живо нагадали історію з закупівлями харчів для Міноборони, Міністерства Резнікова. Тоді теж мене кимось називали, навіть підрив національної обороноздатності звинувачували. Ситуація зараз мені виглядає теж абсолютно аналогічною, оскільки ми що тоді, що зараз, ми просто знайшли кошторис з закупівлі, в якому були вказані ціни на труби. І от зараз мерія Луцька, я так розумію, там «Луцьводоканал» заперечує наші дані, вважаючи, що вони купують труби не вдва дорога, а вони купують просто дорогі труби. Ну, так би мовити, знаєте, можна купити «Мерседес», а можна «Запорожець». Да? І те нібито машина, да? Чотирма колесами їде, але ж їдуть по-різному по якості. Можливо, це, звісно, і так і є. Але ми, знаєте, коли Резніков заперечував яйця, казав, що та не було там яйця в цих штуках, то були яйця в кілограмах, там чи ще щось таке. Ми йому відразу казали, що є найпростіший варіант вирішити цю суперечку, опублікувати накладні на поставку цих яєць, тобто документи бухгалтерської звітності, в яких було б чітко видно, що привезли, і по чим, і за що. Те саме і тут. В «Луцьводоканалі» кажуть, що от вони купують нібито дуже круті якісь труби. Окей, покажіть, де це передбачено. І з цього, що поки що оприлюднено з боку комунальників, я ніяких підтверджень їхніх слів, що вони купують дуже наворочені якісь труби, не побачив. Пане Юрію, але водночас знаємо, що ви наводили приклад Зимноводівської територіальної громади. То чи можете розповісти, яка ситуація там і чому так не відбувається у Луцьку? Чесно, я не знаю, яка ситуація у Зимноводівців. Тобто, ми що ми зробили? Ми в Прозоро просто пошукали аналогічний тендер на ремонт каналізації в інших містах. І от в іншому місці, на Львівщині, там знайшли, що теж використовуються аналогічні труби. Принаймні в кошторисі вони називаються так само. Гофровані, там такого ж діаметру і так далі. І от порівняли, що от там використовують такі труби по ціні там 600 умовно гривень. А тут використовують отакі труби по ціні 1100 гривень. Назви ми навіть скріни зробили з того кошторису, з цього, щоб всі могли побачити, що ми нічого не додумали від себе, не додавали. І от тепер те саме, якщо в Луцьку вважають, що у них труби якісь інакші, окей, покажіть документ. Бо показувати, що нам показують? Нам показують, що ото наші гроші щось знайшли для порівняння, а то ж неправильне порівняння, бо є набагато дорожчі труби. І показують прайс-листи інших компаній, що десь справді є якісь інші дорожчі труби. І, знову ж таки, шановні, нема жодних проблем. Покажіть, що у ваші закупівлі саме ці труби. Доведіть це. Ну, я ж не можу за вас це довести. Пане Юрію, а чи ви якимось чином офіційно зверталися чи до Луцької міської ради, чи до комунального підприємства «Луцьводоканали», чи, можливо, вони намагалися якось вам прокоментувати особисто цю ситуацію? Ні, ми не звертались, ми традиційно ніколи не звертаємося до фігурантів наших публікацій. З цілком таких
очевидних причин, нам це вже давно стало зрозуміло, що чиновники завжди використовують запити для того, щоб затягнути і знецінити публікацію. Ну, вона каже, що вони будуть 40 днів відповідати на публікацію, за які вже там і журналіст забуде, що він там хотів від них, і за які вже там гроші навіть можуть бути освоєні. Тому ми робимо дуже просту і документарну річ. Ми публікуємо виключно дані з документів і інформацію з відкритих джерел, яку ми можемо підтвердити. Жодних додумок немає. І як ми бачимо ситуацію з Луцьким водоканалом, вони, тобто зараз пройшов час, але і досі немає жодних доказів на підтвердження їх слів, є просто інші прайс-листи якісь. Ну, сорі, що вони нам би відповіли? Пане Юрію, то на розвиток, на який розвиток цієї ситуації ви особисто очікуєте? Я очікую, що або комунальники підтвердять, що вони справді замовляють найдорожчі труби, ну от що тільки можуть бути, що це буде документарне підтвердження, і тоді, ну, умовно кажучи, у мешканців Луцьку буде зняти питання до власного водоканалу. Бо нагадаю, якщо ж насправді водоканал купує труби, ну, не найкращої якості, ну там не преміум цього класу, а дешевші, оплачує як за найдорожче, то за це платить саме мешканці Луцьку. Тобто це саме гроші, які платять лучани за свою воду. І це лучани тоді оплачують цю мережу з власної кишені. Тому я думаю, що в інтересах Луцького водоканалу довести власним абонентам, а відтак і власним виборцям, да, про те, що там немає жодної алхімії. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи не очікуєте ви якихось судових позовів, можливо, від керівника КП Луцького водоканалу Віктора Гоменюка, який якраз спростовував ту інформацію, яку ви наводили в своєму матеріалі? Ну, це буде дуже правильно з його боку подати позов, якщо він вважає, що ми там щось не праві. Судові позови – це цивілізований спосіб вирішення суперечок. Тобто, але для мене це просто буде додатковим підтвердженням того, що інших аргументів, на жаль, у водоканалу немає. Бо я ж кажу, вирішити все можна дуже просто. Публікувати накладні проекти, в яких вказано, що так, тут запанована саме оця от дуже крута труба. Просто що з якихось причин прозоро там, знаєте, скорочений опис оприлюднили, що дало простір для різних трактувань, які ж там труби. Тобто, це ж можна дуже просто. От просто фактично один папірець оприлюднити з підпис печаткою. Але ну, позов так позов. А якщо судового позову не буде, то що це буде означати? Для мене нічого, лучане. Для мене це просто означатиме, що у вас з кишень, скоріше за все, виймуть кілька мільйонів гривень, які стануть для когось новим мерседесом, а не новою покращеною каналізацією. Лучане, це ваші гроші. Це не гроші там з бюджету Києва, куди я плачу податки, чи ще щось таке. Це ваші гроші. Що щиро дякуємо, пане Юрію, за те, що турбуєтеся за кошти на лучан. Будемо сподіватися на їхню активну позицію в цьому скандалі. Журналіст, засновник видання «Наші гроші» Юрій Ніколов про золоті труби від Луцького водоканалу. На все добре, пане Юрію, тримайтеся. Дякую.